Це робота архітектора з Кам'янця-Подільського Віктора Радюка. Автор полотен розповідає, усі вони написані олією. В основному представлені роботи – це з олійні роботи, живописні. Це і, власне, пейзажі, і безпосередньо архітектура, так би мовити, що близько для, власне, архітектора. І квіти так само, натюрморти. Представлені роботи виконані в різних техніках, розповідає хмельницький архітектор Сергій Козак. Тут є і акварель, і живопис, і графіка. От, а тематика в більшості в основному присвячена, звичайно, архітектурі, це то, що чим ми живемо. Але є і пейзажі, є і натюрморти, є і натура. Враховуючи ту ситуацію, що зараз є в країні, теж свій якийсь вклад внести в справу перемоги над ворогом і матеріально підтримати Збройні Сили, продавши свої роботи, які ми робили під час пленерів, взагалі в творчих поїздок. 18 учасників акції надали для продажу 36 робіт. Переважно це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, каже голова правління Національної спілки архітекторів Хмельницької області Ірина Дунаєвська. Професія архітектора – така мирна професія. І фактично, чим ми можемо зараз країні допомогти, це тільки от зібрати кошти на Збройні Сили України, на рахунок Збройних Сил України. У нас є свій рахунок у спілки, і всі бажаючі можуть придбати цю картину, яка сподобається, і переслати ці кошти до нас на рахунок, а ми вже згрупуємо як благодійний внесок на рахунок Збройних Сил України. Придбати картину на благодійному аукціоні можна до 1 серпня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.